Айкідо-марафон тривав у Миколаєві вчетверте. Проводять його майстри з різних міст України. Тривалість – 12 годин. Цей захід спрямований на проявлення фізичних можливостей та самих учасників цього марафону та обговорення різних тем з питання айкідо, розглядаємо різноманітні техніки, працюємо з класичним оружием японським, це бакен, дзьо, танто. Юрій Яценко – викладач айкідо. Приїхав з Одеси. Говорить, сьогодні майстри демонструють широкий спектр технік цього єдиноборства. Багато технік, насправді, ми вивчаємо. Вони називаються по-різному. Є ніккіо, санкіо, іккіо, єріменаге. Це кидкові техніки, це техніки утримування. Але усі вони в кінцевому результаті наближають опонента до миру та співробітництва. Формат марафону такий. Протягом кожної години викладають різні майстри. Завдяки цьому кожен побуває у ролі як вчителя, так і учня, каже херсонський викладач айкідо Сергій Заболотний. У чому інтерес? Я проводжу заняття, потім продовжую заняття з іншим керівником, котрий веде заняття. Через деякий час я підхоплюю естафету. Ось цікаво, що я не залишаю татамі протягом 12 годин. Вік учасників різний. Сьогодні на татамі зійшлися спортсмени від 9 до 60 років. Ігорю Скворцову 56. Чоловік – майстер спорту з боксу. Займається айкідо четвертий рік. Говорить, змінив спорт, аби уникати надлишкової агресії. Айкідо для супротивника рівний між собою. Немає мети його придушити. Навпаки, треба йому допомогти розкритися. Він також повинен старається допомогти мені розкритися. Тобто це суть айкідо. Юрій Яценко розповідає, задоволений тим, як проходить марафон та самовідданістю учнів. Я дуже задоволений, тому що, безумовно, айкідо дуже цікаве. Це не тільки технічно, але й емоційно, навіть духовно, я б сказав. Тому що ви можете побачити обличчя, які займаються, вони завжди життєрадісні. Тут немає агресії, тому це захоплююче, цікаво, і ми отримуємо від цього велике задоволення. Марафон розпочався о 9 годині ранку і триватиме до 21 години. Наступний такий захід організатори планують подовжити до 24 годин, щоб розвивати в учнів енергетичний потенціал. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.